Перші кавуни та дині на центральному ринку міста з'явилися ще у червні. Чи то висока ціна за перші баштанні, чи рання пора покупців приваблює не дуже, скаржаться продавці. Сьогодні на ринку кілограм кавуна коштував 2,5 гривні, стільки ж дині – 5 гривень. За останні кілька днів ягоди стали дешевшими на гривню, і це ще не межа, прогнозують на ринку. Сезон на кавуни та дині вже розпочався, а перевищення в місті нітратів обласній державній лабораторії ВЦН-експертизи останнім часом не фіксують. Перевищення місту нітратів перші 10 днів, десь як появилися кавуни, ми реєстрували перевищення місту нітратів в динях. При гранично допустимій концентрації для кавунів це є 60 мг на кілограм, для динь це є 90 мг на кілограм. На сьогоднішній день можна сказати, що ситуація стабілізувалася, перевищення ми не зареєстрували. Кавуни та дині небезпечні, коли їх завозять великими партіями, каже Наталя Остапів. Тому дуже важливо знати, де можна купити доброякісні та перевірені ягоди. Просьба до тернополян, до купців, щоб вимагали експертні висновки. В кого торгують на ринку, якщо вони купляють кавуни, щоб вони вимагали експертні висновки, де вказано, чи продукція допустима, чи вона прийшла в ВЦН-експертизу і який міст нітратів. Одним місцем, де можна продавати даний вид товарів, це є ринки. Чому? Тому що товар повинен пройти ветеринарно-санітарне випробування. Ми не знаємо, що завозять там з Херсону чи з Одеси, звідки там вони везуть ці кавуни, звідки везуть дині. І щоб не труїти народ, передбачені місця торгівлі з даним видом товару тільки на ринках міста. Це чи не єдине місце на центральному ринку Тернополя, де кавуни та дині продають законно. За якість цих ягід відповідає як продавець, так і адміністрація ринку. Якщо ж ви купили кавун чи диню на стихійному ринку, то за їх безпечність не відповідає ніхто.